День Святого Миколая для колективу вихованців та їхніх батьків Славутського навчально-виховного комплексу «Дошкільний навчальний заклад, загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня» ознаменувався відкриттям нової сучасної актової зали. Та урочистій події передував нелегкий шлях боротьби. В травні місяці нам запропонували прийняти участь у проєктах громадська організація «Інститут солідарності громади Романа Мацони». Ми взяли участь і запропонували свій проєкт по облаштуванню музично-спортивної зали. Місяць ми боролися за свій проєкт. Нам вдалося деяку суму виграти, але це була, на жаль, невелика сума. Нам вистачило тільки на придбання будівельних матеріалів на стелю і частково на стіни. Але світ не без добрих людей. До нас приєдналася міська влада, управління освіти. Ну і, звичайно, це наші перші помічники, це батьки. Всі відгукнулися. І сьогодні ми маємо повністю оновлену актову залу. Святкували гарну подію всі разом. І вихованці, і батьки, і педагоги запросили на свято й почесних гостей. Усіх, без кого відкриття актової зали було б неможливим. Мені дуже приємно, що ми маємо такий рівень. І дійсно сьогодні позашкільний заклад, хоча й дітки навчаються, але вже ми бачимо, вкладають, крім навчального процесу, багато додаткових уроків проводиться, що приємно подивитись. Як би важко не було нам в Україні, але коли ми бачимо такі досягнення, завжди з'являється оптимізм, бажання жити і творити. І що саме головне? І народжувати, правда? Тому я зичу всім мамам молоденьким ще народжувати. Дуже важливо, щоб наші українські дітки народжувалися в нашому місті, мали нагоду виховуватись в таких закладах. Дітки, зі святом вас! Хай будуть ваші новорічні свята. День Святого Миколая сьогодні приніс подарунки Миколаю. Да! Ви всі чинні, гарні дітки, ви всі гарно себе поводили, правда? Да! Молодці, значить далі, хай вони продовжуються, ці подарунки, ви отримуєте їх ще більше. І я сподіваюся, до вас ще завітаю на новорічну ялиночку. У вашому закладі, в садку, в школі вчаться надзвичайно талановиті діти. Ви сьогодні це показали своїм святом. Кожен з вас – це не просто талант, це талантище. Ми з батьками мали величезну насолоду дивитися і милуватися вами. Я дякую за це, в першу чергу, вашим вчителям, які вас навчили. Ви суперські, ви неповторні. Я дякую вам, шановні мами і шановні тати, тому що ця ушатна зала – це спільний проєкт наш з вами. І, мабуть, ті зусилля, які ви доклали, та любов, та душа, воно сьогодні перетворилося цю казкову атмосферу. Я вітаю вас всіх з прийдешніми святами. Нехай атмосфера казки супроводжує вас не тільки на свята, а впродовж всього наступного року. Як і годиться на свято Миколая, всі маленькі вихованці НВК отримали новорічні та солодкі подарунки. Усі разом учасники свята подорожували різними країнами світу зі сніговиком-листоношею, на якого, за сценарієм, вихованці закладу поклали почесну місію – передати лист для Святого Миколая. Прохання дітей і полягало в тому, аби в їхньому навчальному закладі було облаштовано сучасну актову залу. Сніговичок-посланець обійшов не одну країну та ніде не знайшов Миколая-чудотворця, але під час подорожі встиг вивчити звичаї та культуру країн, які відвідував. У цьому йому допомогли різнопланові постановки і танці у виконанні і дітей, і педагогів. По закінченню подорожі сніговик повернувся, розчарований тим, що бажання дітей так і залишилось невиконаним. Але зайшовши до актової зали, зрозумів, що мрія дітей таки здійснилась. Ось такі дива під Новий рік змушують і дітей, і навіть дорослих повірити в казку – світлу, добру, красиву, а головне – зі щасливим кінцем.